Чому Трампу не світить Нобелівська премія? Звідки на Суматрі марсіанське небо? Та як зібрати мільйон доларів за допомогою одного лише плакату? Про це та інше в нашому огляді. Отримав би Нобелівську премію, проте її присуджують нечесно. Таку заяву Дональд Трамп зробив на сесії Генасамблеї ООН, відповідаючи на запитання журналістів. Ті припустили, що американський президент міг би отримати нагороду, якби допоміг вирішити спір Індії та Пакистану через штат Кашмір. Раніше Трамп уже казав, що заслуговує на премію миру за роботу по Північній Кореї і Сирії, проте так і не став її лауреатом. 144 тисячі доларів виплатить корпорація «Боїнг» сім'ям жертв катастроф в Індонезії та Ефіопії. Ще 50 мільйонів підуть на освіту і повсякденні витрати родичів загиблих. За коштами можна звертатися до кінця цього року. У компанії заявили, це будуть одноразові компенсації і додали, що не вимагатимуть відмови від судових позовів. Нагадаємо, внаслідок аварії двох «Боїнгів» моделі 737 МАКС загинули 346 осіб. Червоне небо над Суматрою. Кадри незвичайного явища масово викладають у соцмережах жителі цього індонезійського острова. І жартома порівнюють побачене з небовидом червоної планети Марса. Проте екологам не до жартів. Такого кольору небо набуло внаслідок потужних лісових пожеж, які вирують Україні ще з літа. Хотів зібрати на пляшку, а отримав мільйон доларів. 24-річний американець прийшов на матч із американського футболу з плакатом, де написав, що хоче пива, та зазначив номер рахунку. Гру транслювали по телебаченню на всю країну, і хлопець потрапив у кадр. А зранку виявив на своїй картці близько мільйона доларів. Майже всю суму він віддав на допомогу хворим дітям. Залишив тільки 15 доларів на пляшку улюбленого пива. Похмілля – це хвороба, постановив німецький суд. Справу проти виробника, що продає свій товар як напій проти похмілля, розглядали у Франкфурті. Компанію звинувачували в тому, що вона вводить покупців в оману. Адже нездужання після вживання алкоголю – не хвороба, отже, і лікувати її не потрібно. Проте судді вирішили інакше. У вердикті йдеться, хворобою може бути незначне або тимчасове порушення роботи організму. Таким є і головний біль після вживання хмільного. 8 немовлят загинули внаслідок пожежі в пологовому будинку в Алжирі. 70 осіб евакуювали. Трагедія сталася на сході країни. Найвірогіднішою причиною займання вважають коротке замикання. Очільник МОЗ України одразу ж звільнив керівника лікарні та директора місцевого управління охорони здоров'я. Нашестя медуз – це провина людей, стверджують французькі вчені. Згідно з результатами їхнього дослідження, зміни клімату, пластикові відходи в морі та бурові установки створюють сприятливе середовище для розмноження медуз. Наприклад, на пластикових островах, що дрейфують океанами, збирається велика кількість молюсків – ласощів для цих істот. А оскільки їжі їм достатньо, чекати на скорочення популяції не випадає.